Євросоюз має намір відмовитися від викупного палива з Росії до 2027 року. Про це лідери ЄС домовилися після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Йдеться про повну відмову від нафти, вугілля та природного газу. І якщо два перші види палива практично зникли з ринку ЄС завдяки санкціям, то з російським газом не все так однозначно. Але про все по порядку. Який газ Європа закуповує найбільше? Зріджений природний газ. Той самий газ, який переходить у рідкий стан за низьких температур. У такому вигляді його простіше транспортувати та зберігати. За даними Єврокомісії, ЄС – найбільший імпортер зрідженого газу у світі. Першість у споживанні цієї сировини всередині Унії тримає Франція, потім Бельгія та Іспанія. Які потужності має Європа для постачання зрідженого газу? На території об'єднання функціонує понад 20 терміналів для приймання зрідженого газу. Два будують зараз, і ще більше як півтора десятка заплановано. У ЄС заявляють, що нарощують поставки зі Сполучених Штатів Америки. Так, у першому півріччі 2022 року США покрили майже половину імпорту скрапленого газу в ЄС. Водночас збільшуються і обсяги поставок України Євросоюзу з Росії, пише Financial Times. Які країни в лідерах? За даними видання, у трійці країн, які закуповують у Москви найбільше зрідженого газу – Іспанія та Бельгія. Вони посідають друге і третє місця відповідно після Китаю. За 7 місяців цього року, порівняно з аналогічним періодом 2021-го, імпорт зрідженого газу з Росії зріс на 40%. У числах це майже 5 мільярдів 300 мільйонів євро. Чому статистика збільшилась? Попит на зріджений газ виріс після того, як торік «Газпром» зменшив постачання трубопровідного газу в Європу, а потім зовсім зупинив через те, що внаслідок диверсії пошкодження отримали обидві гілки Північного потоку в Балтійському морі. Чому в 11 пакетах санкцій не знайшлося місця для заборони на російський газ? Євросоюз виступає за поетапне зниження залежності від російського викупного палива. Міністерка енергетики Іспанії Тереза Рібера, яка зараз головує в ЄС, у березні заявила, що проти купівлі зрідженого газу треба ввести санкції. Такої ж думки і Кадрі Сімпсон, комісарка ЄС з енергетики. Проте одностайності серед чиновників Євросоюзу немає, оскільки вони остерігаються енергетичної кризи, яка може настати після повної заборони на російський газ. Який вплив мають санкції на російську економіку? Євросоюз робить ставку на накопичувальний ефект від запроваджених санкцій. Загалом в 11 пакетах економічні та фінансові обмеження проти 250 російських підприємств та 1500 осіб. За даними представництва Європейського Союзу в Україні, торік падіння російської економіки становило понад 2%. Прогноз на цей рік – 2,5%. Імпорт неенергетичних товарів у ЄС впав на понад 75% за перший квартал цього року, а енергетичних – на 80%. Ірина Іванова, Валентин Бєліч, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».